В прес-центрі «Укрінформ» відбулась конференція на тему «Стратегічні комунікації в умовах гібридної війни як елемент національної безпеки держави». За участю міністра у справах ветеранів Юлії Лапутіної, заступниці міністра оборони України Ганни Маляр та інших. Учасники обговорили важливість стратегічних комунікацій як найбільш дієвий інструмент в умовах гібридної війни. Україна не програє інформаційну війну. Це було вчора. Сьогодні ситуація змінилася. Річ у тім, що за ці роки, за роки війни, за роки нашої не тільки волонтерської, а ґрунтовної фахової роботи насамперед в сфері стратегічних комунікацій, ми навчились воювати з агресором в інформаційній сфері. Також презентували монографію «Стратегічні комунікації в умовах гібридної війни. Погляд від волонтера до науковця». Монографія має слугувати потужним інформаційним приводом для привернення уваги суспільства до значного потенціалу стратегічних комунікацій у зміцненні національної безпеки держави. Тетяна Бернацька, Єгор Далієвський. Військове телебачення.